Європа мусить мати єдиний оборонний бюджет і спільні сили швидкого реагування, заявив президент Франції Еммануель Макрон під час виступу в університеті Сорбони. Він наголосив, що потрібно створити Європейську академію з розвідки та єдине агентство з боротьби проти тероризму. Головна ідея Макрона – Україна ЄС має бути більше спільних інституцій. Сучасна Європа занадто слабка, повільна та неефективна. Але тільки Європа може додати сили світові в боротьбі з глобальними проблемами. Тільки Європа може захистити суверенітет держав та забезпечити їхнє існування в сучасному світі, захистити наші цінності та інтереси.